Запобігти пожежам намагаються на Дніпропетровщині. Від початку року там вже понад 500 разів горіли степи та ліси. Найчастіше через спалювання трави та сухостою місцевими жителями. Тож в області оголосили полювання на таких паліїв. У рейд з екологами та рятувальниками сходила і наша Олена Мендалюк. Цього року в області вогонь знищив понад 500 гектарів землі. Пожежі на полях трапляються майже щотижня. Шкідливі викиди забруднюють довкілля. Небезпечні речовини, такі як CO-угарний газ, діоксиди азоту NO2, дивнодисперсний пил. Все це під час підпалів, під час розпалу багаття, спалювання сміття потрапляє в повітря і таким чином потрапляє в легені мешканців, людей, які навколо живуть, мешкають або потрапили в зону впливу. Лише за останні місяці сталося майже 600 пожеж, і більшість із них через займання сухостою та опалого листя. Причина пожеж – це необережне поводження з вогнем, це спалювання сухої рослинності та сміття на своїх працедидних ділянках, це кинутий сірник або недопалок. Щоб запобігти умисним підпалам у приватному секторі, екологи, рятувальники та інспектори з благоустрою і вирушають в такі рейди. Полюють на порушників також з неба. Екологи визначають якість атмосферного повітря за допомогою портативного газоаналізатора. Якщо такий потужне таке згарище, то може і в 100 разів перевищувати. Тобто ну, під час горіння утворюються частки сажі, вони якраз в цей діапазон розміру часток. А ці частки, вони дуже шкідливі, тому що осідають, їх пропускає всі фільтри нашого організму, вони осідають в легенях і навіть всередині клітин. В селищі Березаніка, як і всюди прибирання ділянок, тут зазвичай завершується спалюванням сміття на городах. Чи знаєте ви про те, що не можна спалювати? Звісно, знаю. Побутове сміття. Знаю. Пан Сергій із дружиною запрошують інспекторів на город. Кажуть, сміття не спалюють, а переробляють на добрива. Це компостна яма. А це ж будемо ще косити завтра, будемо все сипати сюди. Від початку року інспектори склали майже 20 адмінпротоколів. Утім, кажуть, спіймати палія на гарячому досить важко. Олена Мдрюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер. Дніпро.